Будинку мастер-клас. Дуже-дуже вдячний, що стільки років ми всі тут слухаємо гарну музику і слухаємо гарних людей. Все тут прекрасно. Увидеться и выразить свою большую благодарность нашим друзьям, нашим гостям, нашим создателям. Это просто еще одна возможность поблагодарить, выразить свою любовь вам всем. Для меня честь, что сегодня Женя Нищук с нами. Спасибо. Потому что министр культуры. Он пришел министр культуры, я понимаю, почему. Надо же кому-то делать тяжелую работу. Надо. Вот он из тех людей, которые сторонник, надо идти делать. Типа, давайте поможем, сделаем, а там посмотрим. Дай Бог, кто-то да сделает. Я не з офіційним візитом прийшов, тому що я, знаєте, коли в таких глобальних рішеннях розумію, що найголовніше – це ковтнути повітря з тими людьми, які насправді творять цю культурну політику. І не думати, що в кабінетах, на урядах ще десь все вирішується. Ні, вирішується на таких виставках, на театральних підмостках і в багатьох інших місцях. Ваша святості, дорогий Борис, насправді я дуже ціную тебе, тому що я вважаю, що треба дивитися живе мистецтво. А живе мистецтво творять живі люди. Які вже з нами їх немає, але вони були в свій час тими творцями, яких все хвилювало, що їх оточувало. Народ, суспільство, події. Борис Єгезарян – це яскравий приклад того, наскільки цей митець є одержимий, звідки він черпає своє натхнення, своє бачення, свою філософію. І коли його так щиро, безстрашно хвилювали події, які ми всі з вами пережили, коли його не хвилювали, що його можуть руки постраждати, якими він малює ці геніальні картини, на які дотувала його дружина, як ми вже почули, а не держава. Але він за цю державу готовий був вмирати. Етнічний вернянин, який відчуває цей народ, і в цих картинах є страждання цих народів, близьких, які тисячолітньо бореться за свою свободу. Я вважаю, що є в цих обличчях, в цих фарбах, в цій колористиці це головне, цей тим. І якщо говорити про команди, то я єдине, що можу не командувати, а просто ще раз побажати. Твори, бо ти великий художник. І великий громадянин України. За Україну! Байше гідем тенчу. Те, що Борис геній, ми знаємо, він може це не слухати. І цей рік, в якійсь мірі, це його рік чи наш рік з ним. Спершу була книга «Майдан свідчення», де одні з найцікавіших свідчень, найчесніших, найсильніших – це свідчення Бориса. Потім виставка за виставкою, тільки що відкрилася одна в галереї «Каліта Арт-Центр», друга тут. І я сподіваюся, що в вересні ми запросимо вас на велику виставку Бориса в музеї Шевченка. Так домовлено. Але ж я хочу сказати ще про одного генія, заради якого і завдяки якому ми тут зібралися. Пані Ірино, де ви там сховалися? Пані Ірина, яка має свій талант, і теж, як на мою думку, такий талант геній. Бо в цьому приміщенні впродовж багатьох років зустрічалися різні генії різних культур. Тут були вечори Сільвестрова, концерт за концертом,
тут були джазові фестивалі і концерти Корена і тих, хто навколо нього. Тут було чимало виставок, тут працюють дитячі студії. Словом, не в цій аудиторії мені перелічувати всі ці акції. Всі ці акції, які демонструють нам з вами, що ми є нащадками великої культури, і ми є свідками і учасниками цих подій. І за це велика наша подяка від усіх нас, пані Ірині. Ті люди, які вміють малювати, ну це дуже добре, які вміють грати. Але ж знаємо ми Єжи Гєдрайця, який був генієм, який вмів створювати навколо себе осередки, які впливали на культуру ХХ століття не менш, ніж інші політичні діячі. Думаю, що внесок пані Ірини в культуру Києва, в культуру України другої половини ХХ століття і сьогоднішніх наших днів дуже великий. Велике вам спасибо. Հարդագողի ճամփորդներ ենք մենք երկու։ Браво! Браво!